Я завжди знала, що за у вийду, що у цьому ганебного. Нічого, не треба соромитись. Якщо ти любиш його, ну я думаю, ми здатні вибирати собі коханих, адже любов не падає на людину з неба. Я гадаю, поети з цим не згодні. Що ж, я не поетка, я проста дівчина, яка не має жодних можливостей заробляти на життя. Не вистачить грошей, щоб існувати і підтримувати мою сім'ю. Та якби я й мала свої гроші, а це не так, то їх би забрав мій чоловік одразу після нашого весілля. А наші діти були б його, а не мої. Вони були б його власністю, тож не сиди й не розказуй мені, що шлюб це не комерційна пропозиція, бо так і є. Для тебе може все інакше, проте для мене це так.